Вірменія, як і Україна, запровадила пенсійну реформу. Перше, що зробили, збільшили пенсійний вік. За кілька років влада зменшила кількість пенсіонерів, але так і не змогла суттєво збільшити їм виплати. У Вірменії вже діють добровільні пенсійні фонди, які з 2014 року стануть обов'язковими. Попри реформи, країна торік посіла друге місце в рейтингу держав з найгіршими економіками. Україна – четверте. Як живуть пенсіонери за таких умов, з'ясовувала Ольга Червакова. Близько 2 років тому влада Вірменії запровадила пенсійну реформу, збільшивши пенсійний вік майже так само, як і в Україні. Для чоловіків – до 65 років, для жінок – до 63. Йому 80 років, але не працювати він собі не дозволяє. Пенсія замала. Якщо б хватали, зачем я смотри, нет палець. Для того і працюю. Підвищення пенсійного віку тут було так само вимушеним, аби зменшити соціальне навантаження на бюджет. Я купив, значить, багаджан і перець. І ще хочу купити помідори. Дефіциту в пенсійному фонді тепер нема, але суттєво збільшити пенсії не вдалося. Мінімальна пенсія у Вірменії, як і в Україні, близько 100 доларів. Пенсії вистачає на 10 днів. А потім що ви робите? Потім я ще працюю. Історія армянської письменності починається з 5 віка. В 405 році був створений армянський алфавіт Месропом Маштоцем. З тих пор він не змінився, і сьогодні ми користуємося цими ж буквами. Вона працює. Вона – це експерт Інституту стародавніх рукописів. Їй вже за 70, але досі всі російськомовні вібгості закладу слухають тільки її. От у мене лично 100-120 доларів приблизно, от так. Месяць. А зарплата около 300. Все-таки це нужна сума, звісно, але я не вимушена працювати, я хочу працювати. Так само, як і вона, українці продовжують працювати після виходу на пенсію. Посмотрите врачей. Четвертий кожен врач, будучи на пенсії, працює. Учитель, будучи на пенсії, працює. Скільки я, як представник Верховної Ради, підписую обращення или поддержку о том, чтобы государственным служащим продлить государственную службу до 65 лет. На відміну від нового українського закону, вірменський не зменшує пенсії для працюючих пенсіонерів. Вірменська влада каже, саме тому люди не надто обурювались запровадженими змінами. Звісно, були деякі недовольства определенних груп, але в цілому, щоб таке було возмущення зі сторони населення, не було. Радянський, тобто рекордно низький пенсійний вік зберегли лише в Росії, Білорусі та Узбекистані. В Молдові, Азербайджані та 3 пострадянських країнах Середньої Азії встановлена межа 62-63 для чоловіків та 57-58 для жінок. Такий самий, як в Україні, рубіж лише в Грузії, а вищий для жінок лише в Естонії та Вірменії – 63 роки. Але в цих країнах набагато вища середня тривалість життя – понад 70 років, в Україні лише 67. І загалом від пенсійної реформи в більшості країн пострадянського простору вони проводилися саме в рамках ринкових реформ, тобто як перехід до ринкової економіки, що система соціального забезпечення має вже ґрунтуватися, орієнтуватися на ринкові умови, а не на умови тотального державного забезпечення. Отак ви берете пробу, ви заносите вот эту пробу, переключай, і далі йде розділення цих компонентів. Він контролює якість в одному з найвідоміших виробників знаменитого армянського коньяку і знає все про високомолекулярні сполучення цього напою. Він ще не дожив до пенсійного віку, але вже рахує, скільки на пенсію можна купити алкоголю. Хорошого коньяка ви купите бутилок 5. На ці деньги? На ці деньги. Ну, остальное время вже придется обходиться без коньяка. Із Вірменії Ольга Червакова, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.